Доброго дня, шановні глядачі! Радий бачити кожного із вас в новому випуску на каналі Melody. Сьогодні у нас буде неймовірна електрогітара від бренда Enya Nova Go Sonic Black у матовому виконанні. Цей інструмент дуже цікавий, я дуже хотів його побачити на своєму каналі. Все це відбулося саме завдяки моїм партнерам із магазина Муздом. Магазин Муздом – це великий вибір музичних інструментів, музичного обладнання, комутації, аксесуарів і всього того, що буде вам потрібно для вашого музичного життя. По промокоду Melody Муздом зроблять для вас персональну знижку, щоб ваше замовлення було ще приємнішим. А ми з вами відповімо на питання у цьому відеоогляді, чому ця гітара зараз в тренді, чому вона дуже часто зустрічається в соціальних мережах, відеороликах і взагалом, чому вона так привертає до себе увагу. Тож готуйте для себе чай з печивом, сідайте якомога зручніше, буде цікаво. І по традиції ми почнемо з того, що розшифруємо назву цієї гітари. Її повне ім'я Enya Nova Go Sonic BK. Enya – це новий бренд у світі, завдяки якому ми дізналися, що можуть бути нові технологічні рішення в музичних інструментах, що можуть бути якісь нові підходи до виготовлення гітар, і про це ми поговоримо у цьому відео. Нова, як ми можемо дізнатися зі словника, це нова зірка. Go – це йти або в дорогу, і Sonic – звуковий. Якщо поєднати всі ці слова, вийде у нас щось на кшталт нова звукова зірка, яку можна взяти з собою в дорогу. І тут я можу погодитись, тому що цей інструмент, мабуть, для цього підійде як на краще. Також пропоную розглянути, з яких матеріалів виконана цю модель. Справа в тому, що зверху донизу цей інструмент виконано із одного матеріалу. Якщо я покажу вам його поближче до камери, ви можете побачити, що у гітари немає швів там, де у нас є місце переходу від грифа до деки, і це у нас, можна так сказати, що монолітний корпус разом із грифом. Як це взагалом можливо? Справа в тому, що вся гітара у нас виконана із одного матеріалу. Це вуглецеве волокно, або, як ми його ще називаємо, карбон. Завдяки цьому інструмент однією рукою тримати максимально легко, тому що вага його складає 2,7 кг, згідно з інформацією, яку я зустрів в інтернеті. Цей інструмент завдяки своїм матеріалам дасть вам змогу дуже легко тримати її на ремені на плечах. І ті, хто вже має цей досвід на концертній діяльності або на репетиціях музичних, знають, що після того, як постоїш, наприклад, годину-дві з важким інструментом на спині, відчувається незручність і фізична втома. З цим інструментом ви про це загалом забудете. І також хочеться вам сказати про те, чому тут використане саме карбонове волокно. Справа в тому, що карбон дуже стійкий до погодних явищ, таких як температура, волога або зміна тиску. Карбон буде завжди стійким, і якщо порівнювати з дерев'яними інструментами, у дерев'яних є специфіка бути сприятливими до змін вологи, температури та тиску. Дерево може змінювати геометрію, трошечки грати, десь може навіть лад вилізти. Після того гітару вже необхідно віддавати до майстра, що він її приводив до належного стану. Цю ж гітару, коли ви кожного разу будете брати її із чохла, вона у вас буде зустрічати у первісному вигляді, такою, як ви її придбали. І загалом, коли дістаєш її одразу після покупки, вона вас зустрічає уже готовою до експериментів та здобуття нових музичних вершин. Про матеріали ми поговорили, тепер ми з вами поговоримо про технічні характеристики цієї гітари. Перше, що спадає мені на думку, це те, що загальна довжина складає 76,5 см. Це, до речі, компактний розмір, ширина у самому ширшому місці десь приблизно 32 см, і товщина нашої деки це 5,7 см. Тому ця гітара дуже компактна, і якщо ми з вами захочемо взяти її в дорогу, вона буде дуже класно себе показувати за рахунок своїх саме габаритних розмірів. Плюс вага, яку ми отримуємо 2,7 кг, інструмент легкий, тому не буде робити вам труднощів під час транспортування її, наприклад, у відрядження, на природу, на пікнік, або просто, наприклад, кудись ви її за собою захочете перевезти. Тому тут дуже великий плюс саме у її зручність та практичність.
Якщо ми з вами перейдемо до голови грифа, тут нас зустрічає скромний надпис Enya. Позаду ми бачимо з вами колки закритого типу, металеві у чорному глянцевому кольорі. Механіка класна, працює супер і питань до неї якихось зовсім немає. Цікавим моментом є те, що верхній порожек – це частина нашого грифу, і зняти ми його не можемо, що, до речі, можна робити на звиклих нам традиційних електрогітарах. Чому тут так зробили? Адже інколи порожек треба і проточувати, або зробити трошечки посадку струн нижче, щоб отримати оптимальну висоту. Щоб цього не потрібно було робити, тут зробили нульовий лад, який робили у давнину, і робили це для того, щоб гітара могла зберігати свій стрій і можна було відлаштовувати оптимальну висоту. Це ми можемо з вами побачити саме на прикладі цієї гітари. Ширина грифа біля верхнього порожку 43,3 мм, що досить сильно нагадує якраз акустичну або звиклу нам електрогітару. Якщо ми подивимося на наш гриф, то цікавим моментом буде те, якщо побачите саме по тіні, гриф у нас асиметричного радіусу. Більше пологим він у нас іде ось такий от, там де у нас тонкі струни, і більш заокруглений, там де у нас саме басові струни знаходяться. Це дуже цікаво, тому що ви будь-який акорд берете або граєте швидкі якісь пасажі, все грається зручно, і мені це дуже сподобалось, тому що гітара буде гарно себе відчувати у будь-яких руках з будь-яким розміром долоні. Також, якщо ви подивитесь на весь гриф наш, він у нас чорного кольору. Тут загалом немає ніяких інкрустацій, зокрема тільки на 12-му латі ми можемо побачити логотип бренда Enya. Я так розумію, це було зроблено для того, щоб зберегти оцей мінімалістичний дизайн, який на сьогоднішній момент також є трендом. Люблять ось такі гітари, які нічим особливо не виділяються, проте виглядають просто на 100%. Як же нам орієнтуватись на грифі, якщо немає тут у нас маркерів ладів? Про це подбали, і з боку нашого грифа є точки, які саме позначають у нас наші лади, і ми зможемо з легкістю з вами ходити нашими пальцями по грифу. Також, якщо ми з вами перейдемо до саме деки нашого інструменту, це форма гітари Les Paul, яку придумала компанія Gibson. Ця форма досить сильно полюбилась якраз музикантам, і тому тут і досить приємно також бачити, ніби і класичний дизайн, проте виглядає модерново. На нашій деці, що тут є цікавого? По-перше, є у нас гудзик зверху і знизу. Гудзики з великими шапочками, тому ремінь на таких гудзиках буде себе добре відчувати і не буде спадати під час гри. Далі ми можемо побачити два магнітних звукознімачі, такі як ставляться на звиклих традиційних електрогітарах. Далі бачимо з вами ось такий місточок брідж, як Tune of Matic, який також взяв свою, так би мовити, історичну родословну з гітар Gibson Les Paul. Класна система, зручна в управлінні і в налаштуванні. І також бачимо, що гриф у нас, не гриф, а вибачте, а струни проходять скрізь деку. І заміняти ми можемо з вами їх завдяки заглушці, яка у нас знаходиться ззаді на деці. Також із цікавого ми можемо побачити ось таку перфорацію в нижній частині нашої деки. Там приховано динамік потужністю від 10 до 12 Вт, що, до речі, непоганий показник, що говорить про те, що інструмент у нас буде звучати в приміщенні, так і, наприклад, на відкритій місцевості, ось так. Я, наприклад, грав на цій гітарі паралельно з акустичною гітарою і можу сказати, що вона може конкурувати по гучності з акустичними інструментами. Бачимо срібну кнопку, бачимо перемикач звукознімачів, положення нековий датчик, нек плюс брідж і просто бріджевий датчик. І є у нас керування гучністю, якщо ми будемо користуватися нею у форматі, як звикла електрогітара, підключаючи до комбо-підсилювача, звукових інтерфейсів тощо. Також, якщо ми з вами подивимось на задню частину нашої гітари, ми побачимо, наскільки класний зроблено перехід саме ось в цьому місці, на цьому інструменті. Це дасть змогу дуже приємно обхопити цю гітару рукою і легко діставати до 22-го ладу, який у нас тут є останнім на цьому інструменті. Також, що мені дуже зайшло, це те, що у нас під грифом є механізм регулювання анкера, який робиться завдяки такій невеличкій паличці, яку ми вставляємо і крутимо. Це також нововведення, оскільки завжди був
такий 90 градусів шестигранний ключ, який треба вставляти у свою скважину і прокручувати. Це трошки заважає струнам, ви можете подряпати струни під час цього процесу. Тут це зроблено настільки зручно, я покажу ближче фото вам, щоб ви побачили, як це загалом виглядає. Також, що хочеться відмітити, що гітара у нас вся матового такого от кольору, на ній плями не буде видно від долоні, тому в цілому подумали про все. І повернусь ще раз до анкера. Тут момент в тому, що цікавий, є деякі карбонові інструменти, в яких чомусь не ставлять анкерний стержень. Справа в тому, що карбон хоч і стійкий до погодних явищ, проте надяг і фізику ніхто не відміняв, адже у точці А і в точці Б струни намагаються гриф ось так от зігнути, щоб він склався. А анкерний стержень – це певного характеру хребет всередині грифа, який тут прокладено всередині корпуса грифа, і він якраз компенсує натяг цих струн. Тобі ж ви його можете налаштувати, щоб гриф вас не підіймало так, а ви його опускаєте, збільшуєте натяг анкерного стержня, і гітара дає потім вам змогу грати на оптимальній висоті струн над грифом. І це момент дуже крутий. Тому що якщо на гітарі цього не робити, де стоять металічні саме струни, гриф може просто так от викривити, і ви більше нічого не зможете зробити. Тому тут однозначно лайк компанії Ені, що і про цей момент теж подбали і зробили все зручно. І також перейдемо з вами на ребро нашої деки, де можемо побачити роз'єм Type-C. Навіщо він тут потрібен? І ми з вами можемо гітару цю підзаряджати, адже в неї є вбудований акумулятор місткістю 2600 мАч. По власному досвіду хочу сказати, що мені на тиждень вистачило цієї гітари з легкістю. Проте я не грав там годинами, проте вона грала і все було добре, і це було приємно. Тобі ж це говорить про її автономність, і вона тут чудова. Наступне, що ми можемо побачити, це роз'єм під джек 1,4 дюйма, оцей великий, для того, щоб підключати цю гітару в комбопідсилювачі, на репетиціях, до акустичних систем, щоб у вас було саме гучно чути, плюс записувати, наприклад, її в студії для своїх композицій. І третім роз'ємом, який ми тут бачимо, це у нас 3,5 мм роз'єм для наушників, тому що на цій гітарі можна буде грати в наушниках. Це також велика фіча в цьому інструменті, адже на звиклих традиційних електрогітарах такої змоги не було. Та, що і казати, і динаміка ніколи не було, тому це вже дуже сильно дивує і дарує цьому інструменту оцю самодостатність саме, і що ми можемо з вами використовувати її будь-де, мати різні звуки і так далі. Також ми з вами будемо переходити до звукового тесту цього інструменту, подивимось, що вона може, адже я казав, що в неї є динамік. Проте, окрім динаміка, тут є ще також вбудований процесор ефектів, який ми з вами сьогодні і потестуємо, і послухаємо. Тому пропоную переходити до звукового тесту. Буде також там цікаві деякі моменти. Також, поки не забув, давайте розповім вам про комплектацію цієї гітари. Вона йде в коробці своїй фірмовій. Іде до комплекту ось такий чохол, по якому ми можемо зрозуміти, що гітара у нас дійсно компактна. Якщо порівняти з чохлом для електрогітар звиклої, там він набагато більший. Отут саме в цих містах у нас такий наче великий квадрат. Ось такий чохол, шановні глядачі, цікаво зроблений, він з ущільнювачем, тому гітара тут буде себе класно відчувати при транспортуванні. Є прокладки ось такі поролонові, є підкладка під гриф також, тому вона у вас тут буде, як кажуть, у Христа за пазухою. Є у нас попереду ось такий карман на блискавці і є ось такий ремінець, який ми зможемо з вами перекинути через плече навскоси або на одному плечі просто нести, та ручка для транспортування саме у ось такому горизонтальному положенні. Якщо ж ми подивимось, що у нас йде в комплекті, також йде гарний фірмовий Type-C кабель, довжина гарна, чудова. Є блочок на 3 ампери. 3 ампери, до речі, зарядять цю батарею в 2600 мАч приблизно щось плюс-мінус година. Тому класно, що це зробили. Є тут USB роз'єм і Type-C також, якщо ви користуєтесь кабелем Type-C, Type-C. І ось ця паличка, яка нам буде потрібна з вами для того, щоб ми з вами могли гратися з вигином нашого
анкера всередині грифа. Тому все тут класно, все чудово, дістав, граєш і поїхали. Все, тепер точно вже переходимо до звукового тесту. Перед тим, як ми послухаємо цю гітару на звуковому тесті, ми перше навчимося її вмикати, а по-друге, зможемо керувати її налаштуваннями за допомогою застосунка Enya Music, який можна завантажити або в App Store, або в Play Market, по Bluetooth підключити до цієї гітари і навчитись керувати її налаштуваннями і тим, як вона буде звучати. Для того, щоб її вімкнути, нам необхідно з вами натиснути срібну кнопку. Бачимо, що індикатор загорівся зеленим кольором, і він відповідає за перший пресет, який дасть нам змогу грати на чистому звуці. Давайте послухаємо. Для того, щоб перемикнути на наступний пресет, один раз натискаємо на срібну кнопку. Бачимо колір тепер синій, і тут ми маємо з вами звук Overdrive або перегруз, який нагадує звучання гурту AC/DC. Для того, щоб включити третій режим, теж саме натискаємо один раз цю кнопку і бачимо блакитний колір на нашому індикаторі. Цей звук у нас дає змогу грати на дісторшені, нагадує звучання таких груп, як Nirvana, Metallica і більш важких виконавців. Давайте слухати. І останній режим, який є у нас тут в гітарі, це ще раз натискаємо кнопку і бачимо фіолетовий колір. Це дасть змогу стати вам електрогітаристом, який любить грати саме соло-партії. І для того, щоб вимкнути цю гітару, ми з вами натискаємо на срібну клавішу ще один раз. І гітара у нас, тут чуємо щелчок, який виключає цей динамік, і гітара у нас гасне. Тепер, шановні глядачі, для того, щоб ми її більш оцінили поближче і більш точно, ми з вами на кожному звукознімачі по черзі пограємо на чистому пресеті, на пресеті овердрайва, на пресеті дісторшена та на звуці лід саме гітари. На першому датчику, на нековому, нековий плюс брідж і бріджевий датчик.
А тепер послухаємо гітару, коли ми підключили інструментальним кабелем до звукової карти і будемо грати через плагін. Зараз якраз на чистому звуці, потім на овердрайві і можна, наприклад, ще на дісторшені, щоб послухати, як звучать звукознімачі, коли ми записуємо їх через інструментальний кабель, через плагіни у застосунках, які допомагають нам саме записувати музику. Тепер давайте поговоримо про застосунок, як ним користуватися. Отже, після того, як ми його завантажили в App Store або Play Market, він безкоштовний. Ми з вами відкриваємо програму і бачимо тут декілька різних моделей Enya, серед яких вибираємо білу, яка нагадує якраз нашу модель Nova Go Sonic. Натискаємо кнопку Connect. Після цього у нас іде пошук. І ми з вами бачимо, що Nova Go Sonic з'явилась. Натискаємо на стрілочку вправо. Підключення відбулось, програма у нас підключилася, ось як ви бачите, уже в горизонтальний формат. Тепер, що ми маємо? Ми з вами зараз знаходимося на кліні, тобі ж світиться у нас зеленим регулятор. Є у нас 4 ще пресети, готових тут всередині в програмі. Ось слухаємо, як звучить Soft Cry перший. Хочу, наприклад, перемкнути його на Waves. Натискаю на нього просто один раз і слухаємо.
All Time давайте послухаємо. Тепер я хочу Breeze. Те ж саме ми можемо зробити, наприклад, з Overdrive. Слухаємо, що тут у нас є. Техас. Whisper. Tower. Distortion, наприклад, давайте вкладинку. Vacation. Це зараз у нас. Train. Talking. Dream Road. High Gain, давайте вкладку. Real. Бачимо на живому концерті. Times. Blood. Overall. Ось так ми можемо перемикатися з вами по готовим вже пресетам. Тепер, що ми можемо зробити? Наприклад, переключимось на вкладку Clean, візьмемо будь-який останній, наприклад, пресет Breeze, натискаємо Edit. Бачимо, тут у нас картина, є у нас підсилювач, є у нас тут різні педалі. До речі, педалі робимо яким? Робимо з вами рухом зверху вниз це її активувати, знизу вверх це у нас її дезактивувати. От, наприклад, я зараз активував всі педалі. Ділей хочу зробити там більше, наприклад, фідбеку більше, модулейшн хочу дуже сильно, наприклад. Давайте послухаємо, що тепер буде у нас відбуватися з гітарою після цих змін. Так, ми можемо гратися з будь-яким пресетом, натиснути кнопку Save, наприклад, і після того зберегти. Все. Якщо ви, наприклад, щось наробили і пресети у вас злетіли, ви можете прийти в вкладку Settings, і тут є кнопочка Factory Reset. Натискаємо її, Confirm, і тепер ми бачимо, що у нас все скинулося і все повернулося на свої первісні вигляди. Тепер бачимо також вкладинку Mixer. Тут ми можемо регулювати гучність гітари. Давайте перевіримо. Так, дійсно керує. Blues Volume, OTG Volume, Speaker Volume, Monitor Volume, Line Out. Тобто ж можемо регулювати все для того, щоб рівні були, наприклад, гучності гітари вище або нижче порівнянні з музикою. Bluetooth Volume, що по Bluetooth передається. Speaker Volume, Monitor Volume, це, наприклад, коли ми на навушники підключаємо. Ну, взагалом тут все, що потрібно для роботи з цим застосунком. В принципі, він скромний і зрозумілий для будь-якого користувача. До речі, знизу тут світиться Device ID і плюс зарядка вашого інструменту. 45% на даний момент в моїй гітарі. Якщо я, наприклад, хочу вийти, натискаю верхню ліву кнопку дверей, Confirm вийти. Знову мене повертає на перший екран. Тут знизу, до речі, ще є Tools, драм-машина, барабани, Create створення, метроном та тюнер, акорди, пошук акордів або словник акордів. Теж зручно. І Mine – це інформація про вас, можна очистити кеш, видалити аккаунт і вийти із програми. В принципі, тут все. Застосунок досить зрозумілий.
І ось тепер, послухавши цю гітару на звуковому тесті, ми можемо зробити з вами висновки і підкреслити основні особливості гітари Enya Nova Go Sonic. По-перше, сподобалось те, що в неї є вбудований динамік. Я особисто ніколи не зустрічав електрогітар, на яких би це було реалізовано. Тому для мене це відкриття і гітара нового покоління, яка сподобається саме поколінню Z, які зараз люблять різні технологічні інструменти, різні технологічні пристрої. Ця гітара буде саме для вас. Також вона здивує і тих, хто, наприклад, звик до традиційних дерев'яних інструментів, які треба підключати, наприклад, до комбопідсилювачів, підключати обладнання, щоб зробити все для того, щоб гітара у вас зазвучала. Ця гітара оркестр, і в ній є все для того, щоб закрити всі ваші музичні потреби. По-друге, мені сподобалось, що ми можемо навіть з вами процесор ефектів налаштовувати з допомогою застосунка Enya Music, і гітара дає гнучкість в тому, щоб ми могли ці звуки з вами змінювати та налаштовувати так, як ми того забажаємо. Особисто я, що хочу підкреслити після цього відеоогляду, це те, що інструмент зручний, легкий та інноваційний через якраз матеріал вуглецеве волокно або карбон, як ми його називаємо. Друге, це те, що вона у нас готова до налаштувань, є анкер, ми можемо змінювати з вами нахил грифа для того, щоб отримати оптимальну висоту струн над грифом. Також сподобалось мені те, що тут у нас стоять саме магнітні звукознімачі, і ми можемо грати не тільки через динамік, але й підключати до акустичних систем, комбопідсилювачів або звукових інтерфейсів, такі як звукові карти, наприклад. І також, що мене дуже сильно порадувало, що ми можемо з вами грати через навушники на цьому інструменті, щоб не заважати іншим. Такого на звичайних електрогітарах робити неможливо, треба завжди або звуковий інтерфейс, або через комбопідсилювач ці навушники підключати. А тут ви маєте гітару, і ви вже все з нею можете робити. І грати так, і грати підключеним, і в навушниках, і, наприклад, через звукові інтерфейси, щоб, наприклад, в студіях записувати свої композиції. Інструмент мені дуже сподобався за рахунок своїх нових технологічних рішень і в цілому як інструмент, який для мене теж, як я вже казав раніше, відкриття. За цю гітару мені хочеться подякувати моєму партнеру із магазину Muzdom. Muzdom – це магазин, в якому ви знайдете широкий вибір музичних інструментів, обладнання, комутації, аксесуарів, всього того, що знадобиться вам для вашого музичного життя. По промокоду Melody Muzdom також зробить для вас персональну знижку. Також ви зможете в асортименті знайти якраз гітари лінійки Enya та бренду Fiesta, які ви також зможете подивитись у мене на каналі. Вас же, друзі, закликаю до того, щоб писати в коментарях відгуки, писати, чи сподобався вам цей інструмент, чи хотіли б ви отримати такий собі. Вас запрошую на мій канал Melody, підписуйтесь, ставте лайки, протискайте колокольчик, щоб не пропустити нові відеоогляди, оскільки вони спрямовані на те, щоб вам було приємно та зручно купувати через інтернет, і ви вже наперед знали, що ви саме отримаєте. І інструмент, який ви отримуєте в себе на поштовому відділенні, не був для вас чимось неочікуваним. Тому приєднуйтесь до моєї спільноти Melody, буду радий кожному вашому перегляду, і будуть нові цікаві випуски про гітари сьогодення. Вам бажаю вдалих покупок, всього вам доброго, до побачення!